Гілки пшениці та засушена шипшина тернополянки декорують гільзи до Дня пам'яті жертв голодоморів. Соціальна працівниця Карітасу Оксана Кучерук розповіла, як прикрасила гільзу. Ну, оскільки тема голодомору, то тут у нас є і обрізане колосся. Оце є обрізане якби колосся, воно впало. Його якби розстріляли чи що, і залишилися тільки будь-яки. Гільзи передали військовослужбовці із 67-ї та 45-ї бригади. Про це повідомила речниця обласної військової адміністрації Ганна Василенко. Психологиня роти патрульної служби поліції області Владислава Кунченко каже, разом із колегою прикрашали лампадку. Ми використовували такі більш значущі елементи – калини, жовто-блакитної стрічки, колосячка. І знизу у нас такі чорні квіти, які символізують на основі це темне наше минуле. Але у майбутньому так, чим вище ми піднімаємось, тим яскравіше ми намагаємося зробити наше життя. Дизайнерка Лілія Пацелюк каже, задекоровані гільзи виставлять на театральному майдані до Дня пам'яті жертв голодоморів 25 листопада. Як для прикладу для наших учасників я виготовила гільзу, яку я прикрасила колоссям, як символ нашої України, і також засушеними ягодами, як символ пам'яті Голодомору. Також для цієї акції в нас буде використано 17 декорованих самогільз і 40 недекорованих. Ці гільзи використовують вдруге. Вперше їх використали під час акції «Соняхи пам'яті» до Дня пам'яті захисників України, розповіла Ганна Василенко. Наталія Бунчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.